Доброго дня. Ми представляємо вам проект Smart Technology. І ми його автори Ірина Луцик на залі присутня та я Василь Федорович. Будівельна комунікація передбачає обмін інформацією, джерелом якої для вчених є результат наукового дослідження. Власне, це публікації, доповіді тощо. Доступ до останніх, незважаючи на розвиток цифрових та комп'ютерних технологій, досі залишається обмеженим. Це стосується, зокрема, археології, зокрема, інтеграція української наукової спільноти в систему міжнародної наукометричної бази даних, таких як Scopus, Web of Science та інших. В сучасній науці, власне, простежується тенденція обмеження. Ну, говорячи про археологію, то, мабуть, насамперед варто сказати про звіти. Вони все ж таки є у вільному доступі в Інституті археології в Києві, проте ну, їх можна опрацювати і використовувати, проте їх не можна публікувати в інтернеті. Власне, це створює певні такі проблеми, незручності, оскільки дистанційно з ними нереально працювати. Крім цього, існує проблема фіксації розкопних матеріалів, мова йде про дуже малу кількість 3D-моделей і так далі. Власне кажучи, через те, що в залі, мабуть, є дуже мало людей, які ознайомлені з археологією. Я би хотів коротко розказати про методику, щоб далі розповісти про наш проєкт. Власне кажучи, першим кроком будь-якій науці, зокрема археології, є підготовчий етап. Власне, що я маю на увазі, це є прочитання книг, матеріалів, статей, щоб розуміти, що ми будемо досліджувати. Наступний крок – це є локалізація. Переважно це є у вигляді розвідок археологічних. І знову ж таки, ми тут стикаємося із тим, що дуже мало використовують в Україні новітніх технологій, які б допомагали краще власне про локалізацію об'єктів. Ну, зокрема, мова йде про дрони, через змогу яких ми могли б побачити пам'ятку із висоти пташиного польоту. Мабуть, ключовим етапом це власне є розкопки, тому що саме під час них ми знаходимо артефакти, предмети і так далі. Найменш ключовим моментом є фіксація матеріалу, оскільки від вдалої фіксації залежить інтерпретація. І власне вже тут мова йде про 3D-моделювання. Кроком це і камеральне опрацювання, ну і власне це вже більш така статистична робота, описова, теж про те, що було знайдено. Етап це є реконструкція, знову ж таки, як я говорив, вона може проводитись на основі фіксації. І що важливо, у нас реконструкція знову ж таки відбувається без новітніх технологій переважно. Тобто дуже мало знову ж таки застосувань 3D-моделювання і так далі. Не менш важливим кроком є апробація, ну, власне, виступи на конференціях, тому що лише в дискусії можна зрозуміти істину. Тому що археологія, зрештою, це така наука доволі суб'єктивна, один вчений бачить момент так, інший по-іншому. І останній крок це є власне публікація. Публікація у вигляді монографії, у вигляді статті чи ж просто доповіді конференції. І що цікаво, це ми так закрутили круг до кінця, що цей останній крок може в майбутньому стати першим кроком для майбутніх дослідників. Власне, враховуючи ці всі проблеми з сучасної археології в Україні, ми з колегою вирішили створити свій проєкт. Власне кажучи, без це власне ініціатива, без жодної підтримки там, чи фінансової, чи якихось інституцій. Проєкт називається Smart Archeology, і мета його є вільний доступ до всіх джерел археологічних. Власне кажучи, трошки про цей сайт. Він складається із головної сторінки, а також рубрик, які ви можете бачити. Це є бібліотека, карта, фіксація, реконструкція та рекомендування. Зараз я би хотів коротко пройтись по кожній з цих рубрик. Бібліотека. Власне, проблема бібліотека і загалом оцифрування монографії і так далі є доволі актуальною, враховуючи те, що існує така штука, як авторські права. Тому, наприклад, ми вважаємо, що якщо автор не дає згоди публікації там, в PDF-варіанті своєї монографії, то, мабуть, було б розумно, щоб цю монографію можна було купити за певні кошти, тобто в електронному варіанті. Звичайно, це мало бути дешевше, ніж паперовий варіант, проте це було б доволі зручно справді. Отож, бачимо, що в нас є підрубрики, це архівні звіти, монографії та періодичні видання. Щодо археологічних звітів, то попередньо я вже казав їх проблему, і тому ми вирішили виставити на наш сайт каталог
Власне, якщо ми не можемо висвітлювати самі звіти, це є, наприклад, каталог до воєнних звітів Інституту історії матеріальної культури та каталог до воєнних звітів Інституту археології НАМ України. Ну, зокрема, відбираючи кожну з цих папок, ми можемо бачити, які звіти є, і тобто, що в майбутньому можна поїхати, скажімо, там в Київ інститут і переглянути. Знову ж таки, звіти Інституту археології НАМ України. Це є 820 сторінок каталог, який всі звіти є з 45-го року до цього. Тобто, знову ж таки, вдома ви можете там, за комп'ютером переглянути, що є, і вже їхати в Київ. Щодо монографій, то вони в нас розподілені за принципом хронологічно-тематичним. Власне, є монографії від палеоліту до нової історії, так історії археології. Ну, наприклад, відкриємо середньовіччя. І бачимо, що викладені список монографій про археологію середньовіччя, і, власне, є така функція, як завантажити PDF. Тобто, відповідно, можна завантажити цю монографію в вільному доступі і вже з нею працювати. Також важливим моментом в бібліотеці є періодичні видання. Говорячи про них, то ми старалися набагато повно надати інформацію про них. Зокрема, великої уваги вартує археологія журналу, який виходить ще з 1947 року. Ось, тобто ми видали всі випуски, можна зайти на один з них, наприклад, журнал 1952 року, бачимо зміст. І, власне, відкрити PDF, тобто відкриється документ із цим випуском. Що важливо, також існує система пошуку. Наприклад, ми хочемо знайти статтю Брайчевського і, вивівши пошуку, нам буває всі матеріали, із які писав Михайло Брайчевський. Тобто це доволі зручно і це є перевагою нашого сайту. Наступним моментом, який дуже важливий в археологічних дослідженнях, це є картографія. Говорячи про них, то вони у нас поділені за наступними категоріями. Більш детально зараз перейдемо на топографічні карти. Це є топографічна карта всієї України, можна обрати спеціальний квадрат, який потрібно. І говорячи про них, вони важливі при складанні інструментального плану, також у них винні чітко височини, низини, низовини і також висотуни рівня моря, що, власне, дозволяє археологам зробити багато висновків, знову ж таки, планів. І так далі. Знову також пошуку поселення. Не менш важливо є фізична карта світу. Говорячи про неї, знову ж таки, то на ній дуже чітко показаний рельєф поселення і також гідрономічна сітка та видно дуже чітко долини річок. Чому це важливо для археологів? Тому що переважно давні поселення знаходились біля водойм. Тому, відповідно, насправді це є дуже актуальним і важливим моментом. Дуже цікаво, моя карта з фондів Австрійського військового архіву. Власне, ми знаємо, що територія Західної України на свій час перебувала в складі Австрійської імперії. Мова йде про Пролісок Галіції і Лутомерії. І, знову ж таки, карта середини 18 століття. На ній дуже теж гарно видно рельєф місцевості, ліси, старі назви селищ і так далі. Тобто, за допомогою них, навіть цих старих назв, топонімів, з допомогою там, лінгвістики, археологи можуть локалізувати городища, селища або ж навіть могильники. Тобто, знову ж таки, старі карти, вони є дуже важливими в археологічних дослідженнях, в пошуку, знову ж таки, тих городищ, селищ і так далі. Наступним пунктом є карти за адміністративно-територіальним поділом. Можливо, воно дещо так умовлює, але насправді це доволі комфортно. Ну, до прикладу, дослідник досліджує певну проблематику у Вінницькій області, де він може обрати будь-який район, наприклад, зараз оберемо Жмеринський район, і перед нами постане каталог усіх карт Жмеринського району, починаючи ще з часів Речі Посполитої, завершуючи вже новими топографічними картами, про які згадував вже перед тим. Тобто, насправді це є доволі комфортно і, знову ж таки, потрібно, актуально для археології. Щоб краще зрозуміли ідею проєкту, і для чого взагалі він створений,
ми покажемо зараз апробацію щодо карт. Ми хотіли перевірити, наскільки проєкт працює на місцевості. Тобто не вдома, коли ми сидимо з Wi-Fi, а на природі, там, з мобільним телефоном чи планшетом, і проводимо, скажімо, розвідку. Так, тобто бачимо, ми вийшли в поле, і з мого телефону ми відкривали топографічну карту. Тобто, як це працює, заходимо, звичайно, телефон, смартфон в Google, набираємо Smart Archaeology, нам грузить сайт, ось, і знову ж таки, обираємо рубрику, яка нам потрібна, в цьому випадку це є карта, і заходимо на топографічні карти і дивимось, власне, на цю місцевість, яка, знову ж таки, нам потрібна. Це доволі важливо і комфортно, оскільки можна, звичайно, розрахувати собі карти в розвідку під час розвідки, але коли це можна зробити одним кліком з телефону, зрозуміло, що це є набагато комфортніше. Наступним пунктом це є фіксація, я вже казав, вона доволі важлива є для археології. І у нас вона писала наступними під рубриками, це є фото, відео та 3D-фіксація. Зрозуміло, що під час археологічних розкопків робиться маса фотографій. Ну, наприклад, фотофіксація слов'янського житла 10-11 століття в Рокитному 2. Це ми бачимо захоплене житло слов'янське із піч-кам'янкою в епокі. Тобто, знову ж таки, найбільша велика кількість фотографій, вона дозволяє досліднику згодом цього розкопу, знову ж таки, роздивитись їх, дещо про інтерпретацію поговорити і так далі. Також є відеофіксація. Насамперед вона робиться за допомогою камери, ну, відповідно, дронів, за допомогою яких можна побачити об'єкт із висоти. Ну, дуже цікаво є модель і взагалі відеофіксація фортеці в Тустині. Це є Львівська область. Власне, наші колеги-археологи із Тустинського заповідника зробили просто шикарну інтерпретацію і відеофіксацію, тому що аналогів в Україні, в принципі, і немає, власне, у цьому. Дуже цікаво, що тут залучено міждисциплінарний підхід, власне, залучено і археологію, і архітектуру. І це все було зроблено з мною на основі креслень Михайла Рушка. Тобто, знову ж таки, бачимо, що це все дуже гарно виглядає, воно навіть популяризує археологію серед того населення. Ну і, зрештою, Тустин – це таке місце, де постійно проводяться якісь фестивалі. Тобто, знову ж таки, популяризація науки з допомогою 3D-технологій, фіксації відео, вона це, насправді, дуже позитивна. І останній пункт фіксації – це є 3D-фіксація. Вона є, мабуть, найбільш важлива. Ну, наприклад, візьмемо те саме житло слов'янське, яке ми бачимо на фотографіях. На фотографіях вона виглядає доволі статично. Ми бачимо його повністю, але, насправді, не маючи 3D-модель, ми можемо поглянути на житло із різних кутів, ракурсів, зблизити деталі, які цікавлять, скажімо, піч-кам'янка, подивитися на каміння, з якого вона складається, або ж господарська яма. Також дуже важливим моментом є позначки, тому що навіть людина, яка закладає археології, можна натиснути і побачити, що насправді зображено на цьому 3D-об'єкті. Крім таких нерухомих об'єктів, звичайно, є рухомі. Зокрема, наприклад, цікавим є 3D-фіксація голови із листвами. То, знову ж таки, ми можемо дуже детально переглянути її в 3D-форматі, зблизити, подивитися на неї. Це, справді, набагато комфортніше і зручніше, ніж переглядати, скажімо, просто фотографії. Перейдемо до наступного пункту, це є реконструкція. Власне, вона дуже важливий етап і, по суті, реконструкція, вона буває у двох варіантах – 2D і 3D. Ну, 2D, вона більш застаріла, як є, тому перейдемо зразу до 3D. 3D-реконструкція, ми бачили перед цим шматок, фрагмент цієї голови. Але з допомогою 3D-графіки ми змогли відтворити, як вона би виглядала повністю. Тобто не фрагмент, а повністю. Знову ж таки, система позначок дозволяє переглянути, що це є. От, насправді, це дуже хороша річ 3D-реконструкції, тому що ми можемо повністю поглянути, як виглядав предмет в той час, коли він був
зроблений, коли він спілкується. Ну і, власне, реконструкція повного слов'янського житла, що також дуже важливо, тому що зазвичай ми намальовуємо в монографіях чи статтях дуже просто, а на 3D-моделях можна дуже детально все оглянути, зокрема, чи камінку, чи там зрубні стіни, долівку і так далі. Наступним рубрикою є «Рекомендуємо», власне, це є сайти, які ми пропонуємо до перегляду, які ми також залучили у своїх роботах. Це, власне, Scopus Web Science. Академія дуже важливим є сайт SketchFab, тому що це є сайт, де можна зберігати 3D-моделі, які, власне, ми використовуємо на сайті. Ну і також сайт Спілки археології України, на якому є дуже багато справді матеріалу цікавого. Ось в майбутньому ми будемо доповнювати цю рубрику, тому що є дуже багато проєктів, порталів, які працюють в цьому напрямі. Ну і, зокрема, я думаю, що навіть сьогодні ми можемо познайомитися і співпрацювати далі. Власне, так виглядає головна сторінка, і що цікаво, що з боку є послання на Facebook, де ми час від часу публікуємо різні цікаві новини. Тобто є контакти, що дуже важливо для комунікації. Ну і, власне, для комунікації також важливо те, що під кожною статтею можна написати коментарі. Тобто відгуки, тобто відбувається там дискусія, запитання, відповідь. Тобто це справді дуже позитивний момент. І говорячи, власне, про підсумки, то ми зацікавлені в розвитку української археології, власне, інтеграції її в світову науку. Тому наш проєкт Smart Archaeology буде цьому максимально сприяти, накопичувати джерельну базу, залучати колег-археологів. Дуже важливо розуміти, що тут не потрібна ніяка там конкуренція, ми не намагаємося нічого монополізувати, тому що наука – це не є спорт. Якщо в спорті важливо забити максимальну кількість голів у футболі чи там прийти до фінішу в першому біатлоні, то в науці це неможливо. Важливо те, щоб всі вчені докупи збирали інформацію і мали істину. Як аналізувати?